Вітаю, мої дорогі глядачі каналу «Сім Нацвята». Сьогодні 22 листопада, свої прекрасні 60 святкує дивовижна жінка, прекрасна матуся, дружина і найкраща у світі бабуся Кіращук Марія із мальовничого села Космач. З ювілеєм, чудовим 60-літтям вітає вас щиро коханий чоловік Михайло, син Василь, донечка Ганнуся та невісточка Марія, онучка Леся, Софійка, також вітає сестра Анна із сім'єю, сестра Параска з сім'єю і всі, хто дорогі вашому серцю. Ми щасливі в цьому світі, бо ти поряд, наша дорогенька, кажуть вам рідні люди. Ми радіємо, коли ти посміхаєшся. Ми вдячні тобі за всі турботи і любов, яку даруєш нам щоденно. І хочемо побажати, щоб ти завжди була здорова, щоб сяяла справжнім жіночим щастям. І хочемо попросити в Господа, щоб твоя дорога була встелена прекрасними квітами, щоб по ній з тобою разом крокували тільки хороші віддані люди. Щоб завжди сяяла посмішка на обличчі, а ти радій життю, розквітай, і нехай любов родини допомагає тобі у всіх твоїх справах і починаннях. А Господь благословить на все чудове і прекрасне. На незбагненному цьому світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно. Сьогодні руку подає, в цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує.